100 днів тому, навіть уже трохи більше, Дніпропетровськ отримав нового очільника. 27 листопада минулого року Борис Філатов став чинним мером нашого міста. 16 березня у цій студії він особисто в прямому ефірі відповість на мої запитання. А у вівторок Борис Альбертович публічно звітував перед громадськістю в сесійному залі. Зізнавався в тому, що досі не вийшло. Хвалився стоденними досягненнями і вражав цифрами. Заявив, що в Дніпропетровську не буде околиць, зате будуть доглянуті парки, добудоване метро. Колись. І масштабні дні Литви. Вже в цьому травні. Кількома рядками всього не скажеш. Тож готуйте свої запитання до мера на вечір середи. Через 100 днів при владі більше про плани, аніж про досягнення. Серед результатів Борис Філатов називає подолання політичної кризи, створення коаліції, що нарешті запустило внутрішній двигун у міській раді. Політичні торги, болісне обговорення регламенту роботи депутатів, неприродно довгі вибори секретаря міської ради і у підсумку відсутність наочних результатів студентки. Втім, запевняє Борис Філатов, невидима пересічному оку робота насправді колосальна. Тож, якщо сподівання справдяться і команда не підведе, дніпряни житимуть і не нарікатимуть. Стара структура ісполкому городського совєта була розписана під конкретні персоналі, а не під функціонал. Ми хочемо, щоб нова структура виглядала максимально функціонально, щоб кожен чиновник нес персональну відповідальність, і нова структура виписується не для того, щоб устраювати на роботу друзів, родственників або партнерів, а для того, щоб по кожному направленню дійствував окремий, виділений, ефективний менеджер. Дніпропетровський досі живе на 1/12 бюджету, іншими словами, за щомісячним розписом бюджету минулорічного. Надію вселяє цифра 700 мільйонів гривень. Ця сума лежить на рахунках казначейства на ім'я Дніпропетровська. Філатов каже, це не бачено досі. Проєкт бюджету теж фантастичний для учора. 9 мільярдів 200 мільйонів гривень. В частині власних доходів 134% зростання. Відповідно, і витрати на важливі сфери у планах збільшені. Расходы на здравоохранение 1,25 млрд, это на 103% повышение у нас будет расхода на здравоохранение. На образование и спорт 2,276 млрд, 124%. Расходы на культуру 325 млн, на 198% мы повышаем расходы на культуру. Расходы на социальную защиту граждан 100 миллионов, в том числе материальная помощь, из них 64, то есть материальную помощь мы хотим увеличить на 204%. Таким образом, по социальному блоку планируется расходов на 123 миллиона. На жилищную сферу мы выделяем, в том числе на ремонт жилого фонда, 599 миллионов, то есть фактически мы хотим на жилищную сферу повысить расходы на 315%. Расходы на коммунальное хозяйство 1,761 млн, 270%. Что касается дорог, ну я вам приведу простой пример, не останавливаясь сейчас на планах, потому что это же надо проводить тендеры и все остальное. Вот если мы на 15 марта сейчас провели в основном ямочный ремонт по всему городу, я вам скажу, у нас есть в составе созданная вновь контрольная группа. Так вот, контрольная группа проехала и проконтролировала основной ямочный ремонт, приписки составляют до 30%. То есть люди приносят акты, говорят, вот мы отремонтировали, мы едем, на самом деле яму никто не задел. Когда приезжаешь, показываешь, говоришь, а что это такое, они говорят, ой, мы забыли, сейчас заделаем. Понятно, да? Дніпропетровськ має шанси втілити поетичний образ міста-саду, адже на озеленення передбачили 2,5 рази більше. Адже на озеленення передбачили у 2,5 рази більше, ніж минулоріч, а на відновлення парків поклали 120 мільйонів гривень. При цьому в першу чергу мова не про титульні парки, а про занедбані та забуті на масивах і околицях. Околиць, до речі, у нас не буде. І чималі сподівання тут на територіальні громади. На районних і селищних голів у межах міста Філатов дуже розраховує. Ми в новій структурі збиралися ліквідувати управління по імуществу поселка Тарамського, тобто робоча група настояла, настаювала. Я сказав категорично ні.
Поселок Тарамское – это уникальное такое образование в черте города, и, естественно, тарамчане должны иметь право на собственное управление, и однозначно мы управление по поселку Тарамскому оставляем. В новой структуре там будет 6 человек. Ольга Владимирова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.